Йоу, баста, баста. Бачу, тобі хочеться впасти. Не поважаю, не бажаю тобі щастя. І може закував твої зап'ястя. Ляльку, вот, чи ти дійсно ідіот? На цінику помішаний, ти цинік, в якого адекватність, то піджак повішений, захований в шафу. Ти заангажований чи пожований дах дається в знаки. В тебе кліпи, альбоми, літаки, студії, сесії та квитки. А є медаль навпаки, де піти печаль та вінки. А ти сунув туди в окуповані межі, і кожен це чув, бачив, ми стежим. І топтав ти стежку до Києва, щоб заробити грошенят. То знай, дамо тобі під зад. Твоя позиція ніяка, наче наукова ступінь Києва. Скажи мені, з якого дивити сюди поліс, я буду чекати тебе біля куліс. Йоу, СБУ, може вам у куліс потрібен? Бо ще один пацифіст негідний знову тут в пошуку заробітку. Я на чолі твому поставлю мітку, щоби знав, чий Крим і хто його віджав. А ти сюди попхав свою пику від его надуту. Вася, тупо дико робити кеш на крові. Ліпше виступай в Кремлі для ботиксом накаченого гному. Суть в тому, тобі немає ходу до мого дому. Людь втома, це те, що в мені кипить. Хто кацапу пояснить, що ми не будемо братами? Ні, ми не будемо ними. Бити в спину, віджимати чуже. Ось їхнє основне завдання. Це полювання на басту, біжи, тікай. Ти ж з окупантами, знай. Тобі сюди назавжди шляхи закрито. Баста хрю, тобі тут не корито, а корида. Що дадуть по копитах і завалять бика. Тобі і таким, як ти, біч, копняка. Пах!